В Чернігові по вулиці Пухова, 113, сталася пожежа. Надзвичайники отримали інформацію від сусідів про загорання однієї з квартир на 5-му поверсі. Вони оперативно прибули до місця виклику та в процесі боротьби з полум'ям евакуювали з 9-поверхівки 10 мешканців, серед яких і діти. На місце події оперативно прибуло 5 відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста у складі 15 чоловік особового складу. Також працювала техніка, це 3 автоцистерни та 2 автодрабини. На той час відбувалося горіння у квартирі, де мешкав господар 1943 року народження та його дружина 1946 року народження. Під час спроб самотужки загасити пожежу, на жаль, жінка отримала опіки дихальних шляхів і була каретою швидкої медичної допомоги доставлена до 2-ї міської лікарні. На відміну від своєї дружини, господар внаслідок події не постраждав. Менше ніж за півгодини вогнеборці остаточно ліквідували пожежу. Вогнем знищені домашні речі. Причина загорання встановлюється, підраховуються збитки.